Привіт, друзі! Думаю, кожен з вас любить слухати музику. Зараз вона лунає звідусіль. Але найчастіше ми вмикаємо свої улюблені треки в телефоні, запихаємо у вуха навушники і насолоджуємось. Хтось любить рок-музику, хтось поп, ну а комусь до вподоби – класика. А я згадала, що у Львові часто проводять джаз-фестивалі і вирішила розповісти вам саме про джаз. До речі, звати мене Софія Дідух. Джаз – вид музичного мистецтва, що виник на межі 19-20 століття в США серед афроамериканського населення. Це було поєднання декількох музичних культур і національних традицій. Для будь-якої африканської музики характерний дуже складний ритм у поєднанні з танцями. На цій основі виник ще один музичний жанр – регтайм. Згодом ритми регтайму, інтегровані з елементами блюзу, дали початок новому музичному напрямку джазу. Саме слово «джаз» означало полювання. Згодом стали використовувати зворот «jazz up», що буквально перекладається як вислів «впадати у веселий стан». У чому ж особливість джазової музики? Ну, по-перше, це імпровізація. Музиканти повинні вміти імпровізувати як в оркестрі, так і в соло-виконанні. Другою, не менш важливою особливістю є поліритмія – свобода ритму. Саме ця характеристика викликає у музикантів відчуття легкості та безперервного руху вперед. Та повернемося до історії. Джаз, який виник в Новому Орлеані, почав стрімко поширюватись. Аматорські колективи виступали не тільки в ресторанах, а й гастролювали по інших містах. Так на півночі країни виникає ще один центр джазу – Чикаго. Особливим попитом користуються нічні виступи музичних колективів. Композиції стають все складнішими за аранжуванням. Серед виконавців того періоду світову популярність вдалося здобути Луї Армстронгу. Він став королем джазу, адже усі люди, яким коли-небудь доводилось бачити його виступ, говорили: якщо у джазу є душа, то це Луї Армстронг. Don't make me sing another song. Mama, good luck may be with you. Papa, Papa, масове захоплення у 30-40-х роках джазу привело до попиту на більші оркестри, які могли виконувати різні танцювальні мелодії. Завдяки цьому з'явився свінг – напрям музики з простим ритмічним малюнком. Групи, які виконували свінг, називалися біг-бенди. Справжнім поціновувачам джазу така музика не подобалась, і у 40-х роках виникає новий стиль бібоп. Йому притаманні швидкі мелодії, довга імпровізація і складні ритмічні малюнки. Серед відомих виконавців можна назвати Чарлі Паркера. Починаючи з 1950 року, джаз розвивається за двома різними напрямками. З одного боку, прихильники класики повернулися до академічної музики, внаслідок чого виник кул-джаз. З іншого продовжував розвиватися бібоп. На цьому тлі виник хард-боп, який повернув традиційні фольклорні інтонації, чіткий ритмічний малюнок та імпровізацію. Паралельно розвиваються такі стилі, як соул-джаз і джаз-фанк. Ці стилі музики були дуже схожими до блюзу. У 60-х роках з'являється джаз-рок і джаз-поп, які поєднують два різних напрямки, а також фрі-джаз. Прослуховування такої музики справляє враження того, що виконавці дуже легко награють мелодію. В кожному звуці відчувається легкість і розслабленість. Навіть сьогодні джаз безперервно і динамічно розвивається. З'являється багато нових напрямків і стилів. Ця музика продовжує брати в себе звуки і мелодії з усіх куточків нашої планети. А ще джаз відродив у професійній музиці її важливе значення – бути засобом і мовою живого спілкування людей.
Менш ніж за 100 років джаз став дуже популярною і самобутньою музикою. Отож, слухайте і насолоджуйтесь. А з вами була Софія Дідух. Гарного і сонячного літа! Па-па-па-па!